неділю 20 жовтня з нагоди відзначення 70-річчя визволення селища Жовта річка, нині місто Жовті води, від фашистських загарбників відбувся мітинг, в якому взяли участь ветерани, учнівська молодь, представники підприємств, установ та організацій міста. Пам'ять загиблих у роки війни жовтоводці вшанували покладанням вінків та квітів до меморіалу загиблим воїнам у парку Слави. Перед початком мітингу відбулася урочиста хода від площі Леніна. Пам'ятаємо про тих, хто не вернувся з поля битви, чиї імена викарбовані на стелах та обелісках. Камінь і граніт бережуть пам'ять про воїнів, партизанів, підпільників, які загинули в роки війни. Запрошуємо усіх присутніх покласти вінки та квіти до меморіалу слави. Уже давно позаростали окопи минулої війни. А ви, учасники війни, і зараз, як наяву бачите вогненні роки своєї юності, згадуєте війну. А від цих спогадів за чий мить заболить ваше серце. І згадуються тоді товариші ваші, які не дійшли лише кілька кроків до межі, що розділяла війну і мир, і впали на землю бездихано, і назавжди залишились лежати в ній.
і рука ваша мимоволі торкнеться серця, а з очей ваших покотиться непрохана сльоза. Ви поминаєте подумки своїх полеглих друзів. Кожного разу, підходячи до братської могили, ви замираєте від хвилювання. Сьогодні ми з вами святкуємо 70-ту річницю визволення селища Жовта Ріка від німецько-фашистських загарбників. Саме ця дата вкотре привела нас з вами сюди, на це священне місце, щоб ще раз віддати дань поваги павшим воїнам в роки Великої Вітчизняної війни та віддати належне тим героям, тим учасникам війни, які живуть серед нас зараз. Містечко чи селище Жовта Річка не проводило бої в ті далекі роки 1941-43, але жителі цього селища вели активну роботу, щоб наблизити день звільнення і день перемоги. В нашому селищі працювала підпільна група. Свою антифашистську роботу і пропаганду проводили комсомольці. З цього селища уходили на фронт молоді воїни. Бойкотували селище і роботу підприємств. А впродовж визволення на базі селища розташовувались воєнні госпіталі, були санбати. Воїни загиблі та померлі в санбаті від поранень і контузій поховані були в селищі Жовта Річка, а згодом перенесені в оцю братську могилу нашого комплексу «Вічна пам'ять», яким завжди віддається поважними жовтоводцями. Дата визволення нашого селища навіки занесена в скарбницю історії нашої держави. І сьогодні ми віддаємо данину нашим учасникам Великої Вітчизняної війни, дітям війни, працівникам тилу за те, що вони зробили в роки Великої Вітчизняної війни, за їх мужність, за їх відвагу, за їх велику любов до нашої батьківщини і до рідного краю, які дозволили звільнити його від фашистського поневолення, визволити інші країни Європи від фашистської навали, а потім, після воєнні роки, відбудувати вщент розрушене наше народне господарство. Сьогодні ми схиляємо голови і віддаємо данину пам'яті тим людям, завдячуючи яким ми живемо під мирним голубим небом, завдячуючи чому ми маємо наше майбутнє і будуємо сьогодення, і будуємо майбутнє нашої держави. Звичайно, хочеться назвати прізвище тих людей, тих учасників Великої Вітчизняної війни, які були нашими земляками, які в повоєнні роки і після війни будували і відбудовували наше рідне місце. Це герой Радянського Союзу Коломоєць Василь Миколаївич. Це повний кавалер орденів слави Єфіменко Максим Апанасович. Не можна промовчити і про прізвища людей, учасників бойових дій, які звільняли безпосередньо селище. Це Макрушин Василь Васильович, Кривослицька Антоніна Федорівна, Бондаренко Євгенія Степанівна, Півень Павло Трофимович і багато-багато інших наших земляків. Шановні учасники сьогоднішнього мітингу, дозвольте мені привітати вас з 70-ю річницею звільнення селища Жовта Річка від фашистської навали. Я хочу вам побажати великого щастя, добра, злагоди, тепла і затишку в ваших родинах. І саме основне, зичу вам міцного здоров'я на довгі-довгі роки. Зі святом вас!